Вітаємо вас, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, по благословенню митрополита Агафангела готується велика гуманітарна місія на схід нашої держави, до Покровська і до тих містечок, де зараз йде близько фронт, де страждають наші громадяни. Ми проводили багато благодійних ярмарок, дуже удачних ярмарок, які, дякуючи вам, зібрали і кошти, зібрали і гуманітарну допомогу. І сьогодні в храмі Достойна Єсть на Олексіївській площі Тєс Павел, наш благочинник, який займається соціальною підтримкою. Зараз він тут наблюдає за тим, як ми знімаємо відео, готове зі своїми підлеглими гуманітарний узвіз для того, щоб ми могли завести, я думаю, в ближайші дні. Ми веземо кошти, які зібрали на наших благодійних ярмарок. Ми розчитуємо більше 100 людям роздати по 5 тисяч гривень і роздати також гуманітарну допомогу. Це їжа, це і ковбаса, і сир, і крупи, і масло, а також засоби гігієни, які люди просять. І зараз іде підготовча робота. Ми дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри. Просимо ваших молитв, щоб Бог нам допоміг це все зібрати і допомогти завести. Саме головне – забрати звідти людей на евакуацію. Ми, як завжди, залишаємо номер телефону, гарячу нашу лінію. Ми знаємо, що люди, які знаходяться там при фронтових зонах, бачать наші відео. Ви можете зателефонувати і залишити заявку, ми можемо до вас під'їхати і передати вам гуманітарну допомогу. Також ми залишаємо наші реквізити «Добро Фондейшн», «Добро об'єднує». І ви можете пожертвувати, задонатити на всі добрі справи. Отож, Олексіївська площадь готується до гуманітарної допомоги, готується для того, щоб нам зібрати все. Кабіння коментаря генерал пресвітеля митрополита Агафангел. Многим благочиние Рендел. Чем эти партии дела Одесса, благочиние, территория, с организацией, чинности сарбаторик, примут ваши домнули ярмарок, он и тати парохил. Шчеч стал до Надя Кола, Мадусазен, Куачик, Китива, килограмми ди продукты, консервации ди перити, фаины. Ши, а Мадус, шим бракаменти пентру копии, пентру луми, Китива, гривні кари, сфіді, полос, пентру, уамні кари, патімєск. Вони взяв з прим'язки, сажуть латоці. На завершення дуже просимо ваших молитв, щоб Матір Божа допомогла нам з'їздити туди, завести, забрати людей і повернутися цілими і здоровими назад, додому, до Одеської єпархії.